У Кам'янському продовжують оновлення навчальних закладів. Там під керівництвом міського голови Андрія Білоусова пройшла оперативна нарада з питань реконструкції школи номер 16 та будівлі для початківців гімназії номер 11. Обидва проєкти реалізують коштом Європейського інвестиційного банку. Деталі у нашому сюжеті. У школі номер 16 ремонт почали ще торік, однак через локдаун мусили зробити паузу. Нині збираються міняти вікна, утеплювати фасад та покрівлю, замінювати комунікації. Також у планах відремонтувати класи та харчоблок, а ще подбають про охорону учнів. У школі встановлять камери спостереження, облаштують тривожну кнопку. Всі роботи коштом Європейського інвестиційного банку у рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України. На сьогоднішній день роботи тривають, у нас повне порозуміння з підрядною організацією, тому що роботи, які відбуваються в закладі, вони не порушують освітній процес, що є головним для всіх здобувачів освіти. На робочій нараді плани реконструкції обговорили представники адміністрації школи, підрядники, керівництво міста та технічні експерти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Міський голова відзначив, при належному фінансуванні роботи зможуть завершити до початку нового навчального року. Якщо ми говоримо, що фінансування почнеться в марті, то для того, щоб в сентябрі відкрити ці об'єкти, з марта по август ми повинні отримати це фінансування. Если 130 миллионов мы разделим на 6 месяцев, оно должно составлять порядка 21 миллион в месяц. Нам Минрегион довел, что мы в течение 4 месяцев получим 26. То есть таким графиком финансирования подрядчики просто не зможуть виконати цю роботу. Підрядники запевняють, робочих рук вистачає, тому всі роботи виконують у встановлені терміни. В принципі, все можливо, але на даний момент ми маємо відставання із-за погодних умов. Так. І якщо ми будемо розуміти ритмічність фінансування, то я взагалі не бачу проблем, оскільки дефіциту кадрів ми не маємо. У програмі реконструкції навчальних закладів Кам'янського і будівля 11-ї гімназії, що по вулиці 9 травня. Там навчатимуться початкові класи. Оновлять всі внутрішні приміщення, замінять вікна, покрівлю та утеплять фасад. А ще змонтують нові комунікації та придбають нові меблі. Після реконструкції майже 300 дітей зможуть отримувати освіту в якісних умовах. Вікторія Вахрушина, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».